ми приїхали з Миколаєва, аби долучитися до автопробігу акції нагадування про всіх наших безвісти зниклих та полонених захисників, аби підтримати ці сім'ї також. Майже два роки у російському полоні чоловік Катерини Станіслав, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Ми хочемо вчергове нагадати нашому суспільству та міжнародній спільноті про те, що в нас є така проблема, як повернення наших героїв додому. Ми хочемо, аби всі якомога швидше повернулись до своїх рідних. У Новому Бузі акцію нагадування організовують вдруге, цього разу із автопробігом, аби і таким чином нагадати про рідних, які досі в полоні, говорить учасниця заходу Тетяна. За кожну соломинку хапайся, і вона може бути рятівною. І ми розуміємо, що якщо ми не будемо боротися за своїх хлопців, вони окрім нас, ну як це грубо не говоря, ну вони нікому не потрібні. Ми – це єдина їхня надія, що вони будуть вдома, що ми все ж таки нас почують і посприяють з обміном. На старті автопробігу близько 50 машин, говорить співорганізатор акції Віталій Крикун. Розповідає, в російському полоні є і цивільні жителі Нового Бугу. У нас є водії, які вже більше двох років знаходяться в полоні. Водії – ті водії, які на своїх шкільних автобусах поїхали відвозити наших захисників і так стали якби заложниками тої ситуації. На машинах, крім прапорів України, стяги 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, 36-ї бригади морської піхоти, 501-го батальйону окремого загону спецпризначення «Азов» та інших підрозділів Збройних сил України. Автопробіг фінішував біля алеї пам'яті Нескорених, де відбулась акція нагадування. Серед учасників акції Світлана – мати загиблого військовослужбовця окремого загону спецпризначення «Азов» Євгенія Лебедика. Ми повинні кричати на весь світ, не мовчати, ми повинні кричати, тому що там хлопці, це, якщо мій загинув, то там смерть також є, і вона присутня, там людина просто повільно вмирає. Це в нас друга вже акція в такому маленькому містечку. Я думаю, що вони будуть допоки ми не визволимо і не заберемо останнього свого героя. До акції, за підрахунками організаторів, долучилось близько 150 людей. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.